Всім привіт! І сьогодні у нас буде пранк, шутка-мінутка. Над моїми друзями в контакті. Я ще не знаю, як це буде і яка у них буде реакція, тому що вони потім не будуть не видаляти. Тут в мене є і незнайомці, тож все окей. Так, хто у нас у мережі? Давайте ми розіграємо. Чё? Вот этого чувака. О. Стоп. Давайте мы разыграем вот этого чувака. Вот это. Чувачка. Так, листування. І давайте пісня не буде «Поцінуйте». Привіт. Що? Підписуйтесь на цього. Знаєте, не знаю такого. Ні, не. Так, давай відповідай. Я сидів тепер. Я йому тут вже написала, вот. Чучера. Привіт, какашка. Давайте начнем. Чекайте. Дискотека. Эй, дискотека. Дискотека. Не тече прямо. Ми їх лишимо. То їм швидко грає в щось. Ми будемо розігрувати оте. Що? Відповідно. Тільки. Шейкер. Ей. Патимейкер. Вау. Підбойда. Так, ми відійдемо. Зараз поіскаю ще. Давайте я поставлю на паузу, поки він ще відповість. Він відповідає. Так. Він теж відповідав. Що за... Так. Чекаємо. От відповідає. Блін, він не згадав. Блін. Ні. Я тебе розіграла і я тепер відео записую. Написала. Так. Дальше хто у нас в мережі? Тут ніхто. У нас є... Ні, вона точно не відповідь. Ні. Просто там можна брати дівчина, а там є сестра Віта Магаз, я не хочу її розігрувати.
Видите, какая красивая. Для мене екран такий розбитий. Треба буде його зремонтувати. Літа в следующей жизни. Так. Давайте мы разыграем вот эту девочку. Так, листування. Це ж потім на паузу. Так, я вже придумала пісню, ну, хто хоче додати мене в друзі, я вам покажу, як вона називається, ось. Ну, я фотку не буду міняти, ось я. Хто мене дивиться, ось можете підписатися на мене. У мене ось така фоточка. У мене 91 друг, 107 стіни, ну, там фоточок всяких, 10 фоток, всіх фотографій там, о, і 70 одно аудіо. Ой, в мене придумали. Це мій, коротше, клас. Над ним можна і зватися. Так, коротше. Ідемо розігрувати другого. Я придумала пісню, це в мене, якщо хто підпишеться, подивіться в аудіо, там має бути пісня «А я риба». Вона прикольна пісня мені, бо я народилася цей по гороскопі я риба. Так. Так, давайте розігрувати. Так. Риба. Я. Так. Ой, что я сделала? Так, надо. Боже. Ну, буду чекати, поки вона відповість. Давайте пошутимо на одну дівчинку. Вона має відповісти. Я риба. Я риба. Ось. Так, надо посмотреть, сколько минут уже. Ага. Я ще трошки буду записувати. 3 минути. Не плачу. Не смеюсь. Не говорю спасибо. Не плачу, не говорю спасибо. Так. Я теперь, может быть, не снимала видео, но как-то в школе было не очень. А у меня сегодня 11. А вчора було 12. І це з тестів. Не говорю спасибо. Бо. Так, де такого тут ще можна розіграти? У нас є тут один. Ну, ні, не приб'є потім. Десь колись. Да, вона це не відповідає. Вона грає. Так. Так, я вважаю, що має бути друга часть продовження, типа, пранку. І вона повірила. Вона ще не знає, що це пранк. Чекайте, чекайте, я посмотрю у себе цю пісню. А кому сподобалось відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А всім па-па!